І сказав Господь: коли я у цьому місці знайду 50 праведних, то помилую його заради них. Тоді Авраам у відповідь: а може їх там знайдеться 40? І відрік Господь: помилую і заради тих 40. Тоді Авраам сказав: благаю лишень Господа не гніватися, коли я ще скажу, а може їх там знайдеться 30? І відповів Господь: не зруйную, як знайду там 30. Тоді той знов: оце насмілився я говорити до Господа, а може їх там знайдеться тільки 20? На це Господь відрік: не зруйную заради 20. Нарешті Авраам промовив: не в гнів нехай моєму Господові промовлю ще раз, а може їх там знайдеться хоч 10? І відповів Господь: не зруйную і заради 10. Так сказано у книзі Буття. Людина недосконала. Світ людський недосконалий. За всю історію людства. Чи ж знайдеться хоч один день, у який не чинилися б на землі злочини? Якщо людство досі існує, то, можливо, саме через те, що є між нами праведники. Ті, хто, рятуючи хоч одну людину, рятують цілий світ. В нашому народі ті люди, які ті, хто спасав, рахуються праведниками всіх часів і поколінь. Праведниками ми повинні називати, може, дві категорії людей. Одна – це ті люди, які допомагають другим, навіть із, може, небезпекою для власного життя. А друга категорія, на мою думку, це є люди, які готові казати правду. Є в Єрусалимі особливе місце. Це гора пам'яті Яар ха-Зікарон. І стоїть на цій горі Ізраїльський національний інститут пам'яті жертв Голокосту Яд Вашем. У перекладі з івриту це означає пам'ять та ім'я. План майбутнього меморіалу у вересні 1942 року створив Мордехай Шенхаві, уродженець Волині, перший директор Яд Вашем. Назву він взяв з книги пророка Ісаї. То Ісая передав слова Божі, сказані про всіх праведних, незалежно від того, до якого народу вони належать. Я їм дам у своїм домі та в мурах своїх місце та імення, що краще воно за синів та дочок. Пророк Ісая – це той великий мрійник, який стверджував, що колись усі люди мечі свої перекують на лемеші, а списи свої на серпи. І не підійме меча народ проти народу, і більше не будуть навчатись війні. Задля наближення тих часів і створено Яд Вашем. Історичний музей Яд Вашем. У ньому розповідь про події Голокосту. Музеї мистецтва зібрані твори, які відтворюють образ того жаху. Є дитячі малюнки. Є малюнки тих, хто сам був перетворений на попіл у таборах смерті. У залі пам'яті під важким бетонним склепінням на мозаїчній підлозі вибиті назви 22 найбільших нацистських таборів смерті і місць масового розстрілу євреїв. У центрі зали палає вічний вогонь, а перед ним
саркофаг з попелом жертв. У таких вагонах везли приречених на знищення. У залі імен на живих дивляться очі загиблих. Дитячий меморіал. Тут чутно безперервний шепіт. Це звучать імена знищених у катастрофі дітей. Ядва Шемі увічнені імена не тільки жертв, але й праведників народів світу. Тих неєвреїв, які рятували євреїв під час Голокосту. Алея праведників веде до саду праведників. Під кожним деревом таблички з іменами рятівників і назвою їхньої країни. Перше дерево було посаджене у 1962 році. Зараз тут ростуть близько 4000 дерев. На початку 80-х дерева перестали садити, просто тому, що вже не стало вільного місця. Імена карбували на плитах стіни пошани. Список праведників містить понад 22 800 імен. Україна – 2272 імені. Четверте місце з-поміж 44 країн світу. У Ядвашемі майже немає дерев на честь українців. Просто тому, що пошук праведників в Україні почався пізніше, ніж було посаджене останнє дерево. Бачите, час працює проти нас, бо, як ви самі кажете, це вже старенькі люди, ті батьки, то значить, трудніше працювати. Євреї почали відразу після війни і мудро зробили. Ну, в нас, як я казав, не було це можливо, бо не було кому. Було це скрімно небезпечно для держави, небажане для держави тодішньої. Але от як тепер вже можна це робити і варто би шукати, вишукувати. До Радянського Союзу вони дуже довго добирались і майже нічого не вийшло в них. Не надавали люди свідомості таких, бо боялися, хоча і праведники, і врятовані ними жили, спілкувались. Але ми знаємо випадки, я знаю ще випадки тих років, де 50 років тому, 40 років тому, коли припустимо, я знаю сам випадки, надсилали посилку своїм праведникам в село, то викликали людей в сільраду, і в райкомпарті, то що пособних сіоністів, і починалася колотнеча, і люди боялися навіть виступити. Ви знаєте, я сама із того времени, коли це все було під запретом. Не власним запретом. Але ось десь під час перебудови, десь 86-го року, відкрились двері. І ми цим скористалися. В 1990 году, когда харьковская интеллигенция хотела увековечить память погибших в Дробицком яру евреев, тогда мы беседовали со многими людьми. Мы тогда не знали, что есть такое звание «Праведники мира», а просто слушали, записывали, собирали истории. И потом уже, впервые я об этом узнала, о «Праведниках мира» из постперестроечного «Огонька». А є ціле село, яке рятували. У Львовській області є ціле село, яке ховало єврейську дівчину. І переводили з села в село. Ви розумієте, що це значить? Все село знало, все село ризикувало. Да, вона безпосередньо була чи в тій хаті, чи в тій, але в селі всі знали. І жодного їдика не знайшлося. Хоча за видачу євреїв кілограм борошна, кілограм олії, кілограм солі, кілограм гречки.
і гроші були, але не видавали, не видавали. Чому про це ніхто не знає? І всі наші історії, які ми вже зібрали, ну їх тоді було, історії 10 починали, я відправила в Яд Вашем. Оформила і відправила по цьому адресу в Яд Вашем. І в початку, перші навіть 3 роки, ніякої реакції не було. А потом вдруг нам начали приходить материалы, что эти люди наши харьковские получили звание праведников народа мира. Хочу честно сказать, что в роки радянской влады я был в Вашингтоне, и Радянский Союз весь, Украина выделялась, Радянский Союз по числу праведников, по кількості праведников был на 17-м месте. Не тому, що мало було, було мало відомості. Звання праведників народів світу надає громадська комісія, яку очолює суддя Верховного суду Ізраїлю. До її складу входять провідні ізраїльські юристи і представники тих, хто був врятований під час Холокосту. Визнаним праведниками видається почесна грамота, іменна медаль, їхні імена заносяться на стіні пошани, надається щомісячна матеріальна допомога. Звання надається не всім, хто рятував, а лише тоді, коли рятівник активно діяв задля спасіння євреїв, ризикуючи власним життям, і робив це абсолютно безкорисливо, тобто не маючи на увазі жодного зиску. Ані матеріального, ані духовного. Приміром, навернення у іншу релігію. Прятали безвозмездно, не беря за это ні плату, нічого для себя, лично для себя. Причому, это было опасно для жизни, при этом уничтожали. Расстреливали, если обнаружили евреев, в какой-то семье находили, расстреливали и... Вона жива, праведниця, Галина Васильівна Данилко. Вона доцент Інституту легкої промисловості. Вона в 41-му році привела додому свою подругу, єврейку. Сама пішла домовлятися, щоб куди її привезти. Прийшла через день додому, розстріляли батька, матір і трирічного братика, і цю дівчину. Вони розстрілювали зразу. Але люди, які йшли на те, щоб врятувати, вони, ну і розумієте, не думали про це. Бо це треба було. Як подивишся в ці очі, так страшне. Треба? Треба? Вообще, это не так просто было прятать, спасать годы оккупации, когда вокруг были не только немцы, оккупанты, но еще мог были и предатели, которые для того, чтобы выслужиться перед режимом, всегда готовы были предать. И вот были объявления развешаны много по Харькову, что тот, кто будет прятать евреев, будет расстрелян вместе со всей семьей. Хотіли шашки, від нашої хати 2,5 кілометри ця хата. І була там, жила українка, мала троє дітей. Чоловік на фронті мобілізований був. Прийшла до неї єврейка, мала двоє дітей. Прийшла так, різко привели мене. І вона цю жінку з тими дітьми запхала на горище. Їхали німці. Тут я знаю, там чи шукати, ну просто їхали на машині і там дивилися. І раз, а ті дітки там в цьому там виглядали, чи що побачили машину, давай їм вже інтересно висити голову, що як дівці разом стоп, разом до хати. Все, Юда, значить їх, всіх постріляли, і тих постріляли, хату розібрали повністю, ну для того, щоб знали. Ага, всі стріляють, хата розбирається. Значить, українка з трьома дітьми і єврейка з двома дітьми. Ну, так, да. Та попри все рятували. И всегда, когда мы встречаемся с праведниками, вы знаете, восхищайся их мужеством. Почему? Когда ты на фронте, у тебя впереди, ты знаешь, это враг.
ты с оружием в руках. Это твой враг, и ты с ним борешься. А здесь, когда тебя никто не поддерживает, было не просто не только спрятать. Надо было прокормить этого человека. Это был голод. Получилось так, что мы остались с матушкой вдвоем. И семья водовозом. Дом пустой был, абсолютно. И потом буквально через несколько дней появились кругом объявления вот эти вот, что всем жидам надо явиться туда вот и туда. То есть преддверие Дробицкого яра. Мы с Генкой остались, ну, на весь дом, два мальчишки, он на 3 года младше меня, играли все время во дворе, все. И вдруг его матушка решает, значит, собираться и туда идти. Туда, куда все идут. Да, евреи. Нас писали жиды, слова евреи не было. Моя матушка, ее тоже знала, говорит, ты что, сумасшедшая? Говорит, давай же там уничтожить все. А Генка, к сожалению, ну, у него такая была слишком характерная внешность еврейская. И она за него в основном боялась, потому что матушка у него похожа в основном на цыганок. Ну и, короче говоря, они приняли решение. У нас стояла пустая кочегарка о том, чтобы вот эти вот смутные времена мы с Генкой переждали в этой кочегарке. Нам давали туда по бутербродику на целый день, потому что жрать нечего было абсолютно. И я с ним там сидел, ну, игрался по мере возможности. И была я, как помню сегодня, вот такая оставленная кем-то из эвакуированных, огромная культурная очень собака, которая, ну, подыхала от холода, но она с нами сидела и молча на нас смотрела так. И мы почти все, что нам давали, скармливали ей. Если говорить по чести, то, конечно, если бы тогда его и меня в сочетании в этом жандармы нашли, то, я не знаю, скорее всего, и его, и меня пщелкнули без всяких. Ну, короче говоря, он был слишком таким характерным представителем своей нации, и, конечно, не удержался бы он тут. Ну, а так стал человеком, все, большим человеком, всем приятным человеком, умным человеком. Он выиграл Кубок Советского Союза, он был чемпионом спартакиады дружественных армий. Это примерно то, что сейчас чемпионат Европы. Значить, 29-го вже були розстріли, ми вже знали. Він прийшов до нас чи 5-го, чи 6-го числа, прийшов у двір. І прийшов до мами зразу. У нас через... Ми дружили, моє дівоче прізвище Бойко, і маму називали Бойчика. Прийшов до Бойчика, але весь двір знав. Зібралися у нас, отак напроти вікна, я пам'ятаю, зараз стіл стояв. Поприносили всіх, хто що міг. І ми його чествували і так далі, він втік з полону. А потім, ну, на всяк случай, у нас там одна була сім'я така, яку побоювались. Ну, сказав, всі пішли, поїли, всі пішли. Сказав, відпочинайте і піде. Мама його залишила, так, дала батькову одежу. А потім у нас вона його повела в Осокорки. Ми вже знали, що там є переправа в Осокорках. Ми знали, де, як переправлятися. Мама туди десятки переправила людей, мама. Не я, а мама. І знали, де цей човен стоїть. Нас переправляли. Оце саме цим шляхом мама переправила цього Ліпницького. І він перебрався щасливо, так судячи по всьому. Тому що він
був у лавах радянської армії, і пропав, є довідка у них, довідка про те, що він пропав безвісти тільки на 44-му році. За рік до війни, з вересня 40-го року, цю школу семирічну по направленню районного відділу народної освіти приїхала жінка-вчителька Цукерман Рада Менделівна. Вона була молода вчителька, вона заочно вчилась в педагогічному інституті і стала тут працювати. Ну так склалося, що мама хоч була значно старшою, ну ми не подружили, мама і допомагала в роботі, освоювати свою спеціальність і все. Не прив'язалася та жінка до мами. У грудні 1941 року всіх євреїв окупованого Харкова нацисти зібрали у гетто. Звідти, з харківського гетто, у євреїв був один шлях – у небуття, на розстріл у Дробицький яр. А в селі трохи пізніше, але потім і тут пішли розмови про що євреїв, вже стали вважати, хто ж селі, а в Тараринці було троє євреїв. Навіть вже стали допитувати, а стало дуже тривожно в селі. Було таке бажання піти на Полтавщину, потім, коли стало тут євреями, вирішили йти разом, брати раду. Ну, це був лютий уже 42-го року. Але ж у Ради не було ж документів, а щоб іти на Полтавщину, треба ж було паспорт. Коменданти ті німецькі стояли, ну, до чого кожні 100-150 метрів на шляху пройти, звісно, було неможливо. Треба було комендатуру представити дуже детальну біографію, ну, в даному случаї Раді, завіреною старостою сільради. Сільради, сільуправи тоді стали називати. А старостою сільуправи при німцях був назначений чоловік, який при радянській владі працював секретарем сільради. Рішили скласти автобіографію. Звичайно, автобіографію Радину, ну, біографію прийшлося написати видумано. Може, не могли ж писати те, що було в дійсності. Петрунець, у неї фамілія була по мужу, значить, от і придумали Петрунець. Ім'я Рада, це було в неї піонерське ім'я, як до війни називали себе Сталінами, Лінінами, вона була Рада. Рада. А по батькові Менделівна, ніяк же не йшло, рішила Сербія, ну, Рада Мілєнтівна. Чого-то наївно так не відходили від її справжніх даних. Ну, і так вона стала Петрунець Рада Мілєнтівна. І вирішили, що під це ім'я підходить сербіянка. Пішла мама до цього голови сільуправи і йому правильно розказала, як є. Так і так все. Ну, сказала, що він, ну це ж для нього ж це теж. Це ж як скриється до нього, то це ж теж кінець життя. Ну, мама сказала, що ми, як тільки одержимо паспорт для неї, ми йдемо на Полтавщину. І тут, значить, Раді треба йти до німецького коменданта, получати паспорт. Вона в останній день каже, я боюсь, я не піду. Тоді мама каже, все, пішли разом. От вони вдвох пішли, ну там це ж переводчиця, все обставило. Ну, щоб там закінчилось два получно, видали їй німецький паспорт, і буквально, я вже не пам'ятаю точно, це після цього, день, два, три, і ми пішли в Таранівці. Та що я должна сказати? Вот всегда говорят, это подвиг, подвиг. Это никакой не подвиг. Это обыкновенные человеческие отношения. Захоплені німцями в Україні, якщо окупаційна влада виявляла, що хтось рятує євреїв, то це однозначно означало смерть.
і рятованому, і рятівникові, і усій його родині. Незалежно від віку і статі, чи то старий, чи то жінка, чи то дитина. У поневолених країнах Західної Європи так званий «Neues Ordnung» – «Новий порядок» був помітно м'якшим. Серед імен праведників народів світу є знані усьому людству. Рауль Валенберг. Він шведський дипломат, радник посольства Швеції в Угорщині. Врятував тисячі євреїв. Він виписував їм шведські так звані охоронні паспорти і видав таких біля 13 тисяч. Купував у Будапешті будинки, вивішував на них шведські прапори і таким чином перетворював їх на прихисток для євреїв. 13 січня 1945 року, після звільнення Будапешта радянськими військами, був заарештований НКГБ і згодом згинув десь у надрах Луб'янки. Оскар Шиндлер. Усьому світу він став відомий завдяки фільму Спілберга «Список Шиндлера». Фільм отримав 8 Оскарів. Німецький підприємець, член Націонал-соціалістичної робітничої партії Німеччини, співробітник Абверу. Він врятував від страшної загибелі у нацистських таборах смерті понад 1200 євреїв, залучивши їх до роботи на своїй фабриці. Після війни він бідував, жив завдяки матеріальній підтримці вдячних спасенних. Оскар Шиндлер помер у Німеччині у 1974 році. Вільгельм Хозенфельд. Німецький офіцер. Він був визнаний праведником народів світу у 2009 році за те, що врятував відомого польського композитора Владислава Шпільмана. Але його ім'я стало відомо раніше, завдяки фільму Романа Поланського «Піаніст», який отримав золоту пальмову гілку у Каннах і 3 Оскарів. Хозенфельд помер у 1952 році у радянському таборі для військовополонених. Клементій Шептицький, який врятував сотні євреїв, серед них багато дітей. Брат митрополита Української греко-католицької церкви Андрея Шептицького. Він був архімандритом монахів студійського уставу. У тих монастирях була створена ціла мережа порятування євреїв. Коли єврейських дітей на закритих вантажівках розвозили по монастирях, отець Клементій сідав поруч з шофером, аби авторитетом свого стану врятувати транспорт від обшуку. У 1947 році був заарештований НКВД і загинув у Володимирській тюрмі. У 2001 році був беатифікований католицькою церквою. У списках праведників народів світу Яд Вашема немає імені отця Омеляна Ковча. Він – священник греко-католицького храму у містечку Перемишляни на Львівщині. Рятував євреїв, видаючи їм свідоцтва про хрещення. Він хрестив масово євреїв. Під тою малою церквою, яку ви будете через пару хвилин бачити, люди єврейські, діти, старші, жінки і мужчини сиділи так навколо церкви два ряди, і Омелян Ковч хрестив їх. І також я пам'ятаю випадок, який мій батько розказував з дитинства, коли євреїв закрили синагозі, підпалили її. Там люди плакали, тому що горів вогонь, і люди горіли живцем в цій синагозі. І каже, що коли священник прибіг туди, він був і побачив німців, він прийшов до них і сказав до них, що вони роблять, для чого вони нищать людей, бо вони могли його розстріляти. Німці сіли на мотоциклі і поїхали. І тоді він разом з людьми відкинув ту
балку, якою були закриті двері, вбіг туди, впалаючи у цю синагогу, і почав витягувати людей разом з тими людьми, які були присутні, тих людей, які задихалися в диму і горіли фактично живцем. Ну, німці не могли йому цього простити, і декілька разів попереджали його, і в кінці він був ув'язнений і відбував покарання на Лонського у Львові. Він був покалічений, його допитували, його били. Кажуть, що досить було сказати йому ні. Тобто, що він не буде робити цього, що він робив, і він би залишився живий. І сказав, що він є той, хто виконує волю Небесного Отця. За що був, знову ж таки, битий, напевно, неодноразово принижений, і в кінці кінців попав у концтабір Майданик. Він став в'язнем номер 2399. В своєму листі до дітей, до родини, він писав такі речі. Я дякую Богові за його доброту до мене. За винятком раю, це єдине місце, де я хочу бути. Тут ми всі рівні. Поляки, євреї, українці, росіяни, латвійці та естонці. Я єдиний священник між ними. Навіть не можу собі уявити, як тут буде без мене. Тут я бачу Бога, який є один для всіх нас, без огляду на наші релігійні відмінності. Можливо, наші церкви є різні, але той самий великий і всемогутній Бог править усіма нами. Коли я відправляю святу літургію, вони всі моляться. Вони умирають по-різному. І я допомагаю їм перейти цей маленький місточок до вічності. Хіба це не благословення? Хіба це не найвеличніша корона, котру Бог міг положити на мою голову? Це справді так. Я дякую Богові 1000 разів на день за те, що послав мене сюди. Я більше його ні про що не прошу. Не переживайте і не тратьте віри у те, що я роблю. Замість того, радійте мною. Омелян Ковч був спалений у крематорії Майданику у березні 1944 року. Его – то є я. Від того походить альтруїст – любов ближнього, і егоїст – любов себе. У 1999 році Єврейська Рада України визнала його праведником України. У 2001 році він був беатифікований католицькою церквою як блаженний новомученик. Немає на плитах стіни пошани у Яд Вашемі імені Андрея Шептицького. Андрей Шептицький походив зі старовинного, ще з часів короля Данила графського роду. Митрополит Галицький під час Другої світової війни він доклав великих зусиль для порятунку євреїв. У його резиденції та в соборі Святого Юра знайшли спасіння близько 200 євреїв, серед них Адам Ротфельд, який вже в наш час став міністром іноземних справ Польщі. І Давид Кагане, який після війни був головним рабином військово-повітряних сил Ізраїлю. За благословення митрополита Андрея Шептицького у греко-католицьких монастирях приховувалися тисячі єврейських дітей. До мене підходить людина і каже, от ви знаєте, я хочу розповісти, що десь в 42-му році, мені було 17 років, мене викликав Шептицький. Я прийшов, я був, значить, шофером уже, він мені сказав, завтра забереш дітей і зробиш такі ходки в той монастир, в те село, підвезеш дітей. Добре, повезу, прийшов, сказав мати. А мать каже, Господи, це ж єврейські діти, це ж тебе розстріляє, так що фашисти знайдуть. Я пішов, мати забороняє, я пішов, кажу, мати мені заборонила, це я не можу. І Шептицький сказав, дословно, якщо ти не зробиш, що я тобі кажу, я весь твій рід до цього коліна прокляну.
всіх дітей треба врятувати. Ніхто числів не знає. У листопаді 1942 року владика Андрей звернувся до своєї пастви з пастирським посланням «Не убий», де виголосив прокляття тим, хто порушує цю заповідь. Він двічі звертався з протестом щодо нищення єврейського населення до рейхсфюрера СС Гіммлера, надіслав папі Бенедикту листа з категоричним засудженням нацизму. Він був єдиним з усіх ієрархів, який зважився на це. Ще у 1964 році в Ізраїлі за клопотанням врятованого Давида Кагане, рабина зі Львова, розглядалося питання про присвоєння Андрею Шептицькому звання «Праведник народів світу». І коли аж у 1981 році врешті дійшло до голосування, то з 13 членів комісії Яд Вашему п'ятеро висловилися за присудження звання, та шестеро були проти. Двоє утрималися. Одним з них був Давид Кагане. Комісія Яд Вашему відмовила у наданні звання праведника народів світу Андрею Шептицькому. Це незалежно від того, визнають в Ізраїлі праведником Андрея Шептицького, чи не визнають, це вже не має ніякого значення. Бо він є праведником у свого народу. І наш народ знає, що треба, як треба відноситись до інших народів, так як відносився Андрей Шептицький. Праведником його визнали на батьківщині. Ми Шептицькому ще 17 років тому присвоїли звання праведник України. А уявіть становище праведників. Це головним чином українці, до речі, відсотків 93-95 українці. Є представники 13 національностей, татари, вірмени, навіть німці є, які рятували. Але головним чином це українці. Чому не шанують їх? Чому світ знає, що є поліцаї, і не знає, що є праведники? Ми створили праведників України. І зараз загальна чисельність більше 3,5 тисяч у нас на обліку. Я впевнений, що це не все, бо ми 50 років опустили, багато людей померли, цілі родини повимирали за півсотні років після війни, ви розумієте? Ми більш гуманно ставимось до людей. Чому? Для Яд Вашему потрібно, щоб людина, яку рятували, був живий. Я вибачаюся, що обов'язок жити 90 років, а якщо він помер, для нас досить листа. Чи якого запису, для нас документи, фотокарти, на які написані моїм рятівникам, тому-то, тому-то і так далі, і так далі. Крім того, скільки єврейських дітей просто удочерили або встановили українців. От єврейська дитина 2 місяці підкинута, її зібрала українська родина. І дитина жила 60 років, не знаючи, що вона єврейська. Вона виросла в православній сім'ї, з іконами, з рушниками, ходила в церкву, працювала в селі на городі. У нас є такі випадки. Є такі випадки. Навіть мати, вмираючи, не сказала їй. Не хотіла травмувати. А старша сестра вже, вона вже не знала, що це не рідна мати. І приходить до нас. Ви долю таких людей уявляєте? Коли вона знає, що мати, з якою вона жила 60 років в родині, що брати це її, що це не її брати. Що вона не Оксана, що вона Цілі Мейровна з єврейським прізвищем. Бо була записочка, яку в сім'ї ховали. І це не єдиний випадок. Це теж проблема вивчення Холокосту. У мирний повоєнний час, коли минули страшні роки, долі спасителів і спасенних, тих, хто разом здолали смерть, часто сплітались у дивне мережево. І ви знаєте, і у нас є випадки, коли родина, в якій хтось рятував єврея, потім рятований, одружався на дочці рятівників. І тут вони живуть. У нас в Києві є такі родини. Родина Тартаковських. Це знаменитий художник, народний художник України. Його рятувала жіночка. Вона живе зараз. Вона є. Ніна Богорад теж рятувала.
Вона потім пішлася з цим Яном Багарадом, це його надумане ім'я, будемо казати, у нього єврейське прізвище. Пішли в партизанський загін і потім побралися. Вот даже пример их жизни говорит о том, что неважно, какой ты национальности, какого ты вероисповедания, главное, каков ты человек. Какие ты женки, им за 85 років. Ну, вы знаете, я не дуже верующая людина, будемо казати. Тобто я верующая, мій Бог тут знаходиться, не говори, а тут. Це так би мовити до слова. Але вони живуть по 90-95 років. Що ж, затримують на цьому світі. У нас були випадки, коли ми присвоїли праведника, прийшли, а вона без сознання лежить. Коли Сарандаченко з Черкаської області, вона була директором дитячого будинку і рятувала єврейських дітей в будинку. Що це таке, коли не спорять німці і поліцаї? Це треба знати. Ось вона лежала вже в ліжку, ми прийшли на розстані, це вона жила. І вона прийшла до тями, ви розумієте? Вона підвелася. Ми вручили їй диплом. Вона завела його сльозами. Вночі вона померла. Мы организовываем встречи спасителей и спасенных в нашем музее. И вы знаете, они уже знают истории друг друга. Они встречаются здесь, как у себя дома. Трогательно смотреть на этих людей. Они, в общем-то, почти все поддерживают друг с другом связь. Они остались близкими людьми. Это для них, ну, вы знаете, это одна семья. И вот это их отношение друг к другу, оно просто трогательное. И мне кажется, это очень важно. Ми зараз будемо в Києві відкривати алею праведні. За метро Дорогожичі, позвуються телігі, там є алея така, яка веде безпосередньо до колишнього Бабиного Яру, засипано. На цій алеї поставити, значить, ми вирішили постамент, на який розкрита книга, і на сторінках книги написане прізвище. Буде 16 таких книг, на яких по 25 прізвищ на кожній сторінці. І буде проєкт пам'ятника праведникам. Українська жінка пригадає єврейського хлопчика. Чи такий буде, чи не такий, але він буде. І сьогодні є люди, які, може, не конче популярні, але роблять велике діло, що стараються допомогти людям, різним людям, жити в згоді, в злагоді. Це дуже важливе, бо це є конкретне, це не є видумане. І це треба, мені здається, це така гарна, гарна ініціатива, яку треба підтримувати. Ми мусимо виховувати молодь на примірах, конкретних примірах, великих примірах, такого людей Шептичко, Ковша і подібних. Тоді з них щось буде. За всю історію людства, чи ж знайдеться хоч один день, у який не чинилися б на землі злочини? А далі? Світ або буде людяним, або його не буде взагалі. Можливо, що людство досі існує тільки тому, що є між нас праведники. Ті, то рятуючи хоч одну людину, рятують цілий світ. Світ живий душами праведників.